якраз 15 лютого 89-го року остаточно були виведені радянські війська з території Афганістану. Інтернаціональний довг, ці слова з'явилися з ідеї совків в тому, що вони мають революцію соціалістичну поширити на весь світ. В тому ж Афганістані Сполучені Штати Америки теж тримали свій контингент і буквально зовсім недавно і теж достатньо позорно звідти вийшли. І вони вперше бачать війну справжню, коли нація б'ється за цю свободу, за права людини, за все, на що їх вчили. І вони кажуть, і вперше американський уряд нас не присилає. І знову-таки ганьба. Вітаю, шановні глядачі. Наш подкаст знову в ефірі, черговий випуск в ефірі. Наталія Зубар з Харкова. Привіт, привіт. Олександр Шевченко зі Львова. Я з вами Ігор Янчук з Полтави. І тема нашої розмови сьогоднішньої, нашої такої дискусії буде доволі складна, я б сказав би. Це Афганістан, а конкретно як ставитись українцям, громадянам України сьогодні, в сьогоднішніх умовах, до подій, які відбувалися в 80-х роках, тобто якраз 15 лютого 89-го року, остаточно були виведені радянські війська з території Афганістану. Як ставитись до цієї дати, як ставитись до афганців, які воювали там, і не лише, до речі, в Афганістані, тому що інтернаціональний борг – це було не лише стосовно Афганістану. От таке складне, насправді, сьогодні у нас питання. Хто перший? Наталія, давайте я що-небудь як скажу. В школі, як в школі. Да, я піднімаю руку, хто перший. Ну, по-перше, афганцями не можна називати, треба перенормувати терміни. Афганці – це люди, які живуть в Афганістані, або там, які звідти там народилися, це не ті люди, не ті совєтські громадяни, які воювали в Афганістані. Називати афганцями якихось, ну там, українців, русських, я не знаю, білорусів, там, казахів, які воювали в Афганістані афганцями, це дурня. Подумайте самі над от цим терміном. Тобто почати треба з термінології. Треба говорити, що люди, які воювали в Афганістані. Ну, і давайте почнемо з цього. Термін такий, це ж не офіційний термін афганці. Він не офіційний термін, але він вживаний. Вони самі, люди, які там воювали, самі себе так називають. Інші їх так називають. І він з'явився, ну, на моїй пам'яті, ну, оскільки я хорошо пам'ятаю весь всю цю совєтське вторгнення в Афганістан, яке, здається, почалося в 79-му році і закінчилося в 89-му році позорним, значить, виводом військ, тому що Совєтський Союз не зміг там досягти своїх цілей. Тобто, мировий інтернаціональний довг, ці слова з'явилися з ідеї совків в тому, що вони мають, значить, революцію соціалістичну поширити на весь світ. Вони ніколи не переставали так думати, хоча менше говорили, наприклад, в 70-х про це. Ця фраза, я вже не пам'ятаю від когось, але вона 20-х років, ми на горі всім буржуям мировий пожар роздуємо. І Совєтський Союз, власне, це і намагався робити, в тому числі в Афганістані. Вони з якихось там причин вирішили, що вони туди принесуть, значить, це соціалістичне, значить, щастя. 10 років його носили, і в результаті позорно вийшло. От що таке війна в Афганістані, що таке афганці. Тому я вважаю, треба говорити про тих людей, які здебільшого примусово були відправлені туди воювати. Громадян Совєтського Союзу, в тому числі українців. Більшість йшла туди не з власної волі. Звісно, були якісь там отморозки, які туди хотіли. А більшість, я дуже хорошо пам'ятаю ті часи, відмазатися від Афгана – це... І гроші коштували, і хабарів, і всі намагалися відкосити від цього. Тобто, якимось чином зробити так, щоб туди не послали. Тобто, під примусом громадяни Совєтського Союзу / України
воювали в Афганістані. От що там відбувалося. І я вважаю, що ставлення до цих подій і до цих людей треба починати з того, щоб називати речі своїми іменами. Тобто, ну, от як воно є. Я все. Ну, по-перше, речі своїми іменами, але все-таки, ну, потрібно ж і переосмислити саму цю війну, самі ці події, які багато чого нам доведеться переосмислити, да? Тому що ну, це була, по великому рахунку, те, що робили в Афганістані, в принципі, те саме зараз роблять в Україні. Логічно. Так от, а була гларифікація, була героїзація, да? Безумовно, це ми просто врешті за, можна навіть сказати, за багато століть стоїмо по іншу сторону цієї завіси між цивілізованим світом і нащадками Орди. Як нам ставитися? Ну, я не знаю, що тут обговорювати. Я би запропонував такий простий підхід, що якщо ми говоримо, коли ми говоримо про інтернаціональний борг, який в Радянському Союзі так загально вживана назва, ну, найбільш відома це афганська війна, ну, як вже сказали ви, і Наталка згадувала, це не тільки афганська війна. Якщо ми побачимо пам'ятники інтернаціональному боргу, туди включають і придушення повстання в Угорщині, 56-й рік, і значить, розділ Речі Посполітої Польщі в 39-му році. Тобто тут люди, які приймали участь в захопленні східнопольських, західноукраїнських і західнобілоруських земель. І Ангола, і обмежені там, значить, контингенти у В'єтнамі, і інші. Ну, тобто я тут зараз гортаю список війн, в яких і конфліктів, в яких СРСР прийняв участь. Тут Саня трохи застряг. Олександр, можна я побуду провокатором? Давай. В тому ж Афганістані Сполучені Штати Америки теж тримали свій контингент і буквально зовсім недавно і теж достатньо позорно звідти вийшли. І ти сказав, що ми по іншу сторону, а власне і ті інші. Ну, тут можна сказати, що слава Богу, Україна там не брала участь, і від того, що те ж саме робили і Сполучені Штати. Чекай, наразі брала в міжнародній коаліції. Там був контингент український, він, наскільки мені відомо, вони відповідали за охоронні функції, здається, розмінуванням займалися. А, до речі, і брали участь в евакуації. Так. Коли вже це було в серпні. Ну, значить, брали. Розумієш, я би не стала порівнювати ці події. Хоча б тому, що американці, ті, хто брали участь, американські військові в цих подіях в Афганістані, які намагалися принести туди демократію, на відміну від совків, які туди комунізм приносили, вони себе афганцями не називають і їх не глорифікують. Розумієш, ті ж американські військові, які брали участь в В'єтнамській війні, вони вважали це позорною війною. Ми можемо подивитися цілу історію, протести, про те, що звідти треба виходити. І їх більше не називають героями. Більше того, це кожен раз це були широкі громадянські дискусії на цю тему. І я у Львові на сьогоднішній день співпрацюю там з багатьма волонтерськими організаціями з Америки. І багато вони складаються з колишніх військових. І вони на сьогоднішній день говорять так. Ми приймали участь в кількох гарячих точках, воювали бозна де по світу, невідомо за що, за якісь там нафтодолари, Ірак, Афганістан, вони це все в списку називають. Нас туди посилав уряд. Вперше
тут, в Україні, відбувається війна за справжні демократичні цінності, те, на що вчили нас, там, морських котиків, у них там ціла військова культура побудована навколо, значить, ну, умовно кажучи, голівудських американських цінностей, та, там, свобода, демократія, права людини. І вони вперше бачать війну справжню, коли нація б'ється за цю свободу, за права людини, за все, на що їх вчили. І вони кажуть, і вперше американський уряд нас не присилає. І знову таки ганьба. І це, ну, скажімо так, я чув не від одного, а навіть від представників мереж екс-військових. І вони кажуть, це ми сюди приїжджаємо самі за власний кошт, вони продають бізнеси, не поодинокий випадок, продають там якісь там, ну, хтось водії фур, наприклад, продають фури. Один чувак там продав бізнес, він там на останній стадії раку, він каже, я приїхав, помру в Україні, бо нарешті за все моє життя справжня боротьба за демократію. І що робить американський уряд? Він не надсилає війська, не надсилає котиків. Тобто, і, ну, вони це визнають. І на відміну від Радянського Союзу, це була широка дискусія. На відміну від Радянського Союзу... Там не ставлять пам'ятникам, ветеранам загарбницьких змагань. Я вони, для себе так це вони вважають себе жертвою. Вони отримують там, да, якісь пільги за участі в бойових діях, як від коли їх послав американський уряд. Але вони не ставлять пам'ятники, не глорифікують. Мають пільги на підставі, скажімо так, на загальній підставі, нема спецпільг для учасників В'єтнамської війни. Ну, пільги просто як колишніх військових. Так, колишніх військових. Вони отримують військові пенсії на загальних підставах. І тим більше немає дня от этого вот виконавця інтернаціонального довга, то що вчора у нас було, там досі не відмінено, як воно там називається вчора. І давайте так, я би говорив, от я закінчу думку на початку, якою, да. Якщо ми говоримо про цих учасників інтернаціонального боргу, по-перше, ну, зараз якраз час, проводячи паралелі з російською агресією на Україну, зараз якраз час переосмислити і визнати чесно, що ми були жертвами радянської агресії в складі окупаційного контингенту, ми самі були окуповані, прямо так і говорити. Ясно, що знайдеться багато хто там, особливо там лідери спільнот таких афганських, які там багато все життя заробляють на цьому, там і отримують пільги, якісь там земельні ділянки, і, там не знаю, дотації від держави, там і бізнес на цьому будують. Ясно, що будуть незадоволені. Але зараз якраз час провести реформу, де сказати, прибираємо нафіг всі пільги, всю глорифікацію представникам, ну, колишніх виконавців цього боргу. З одного боку, з іншого боку, да, це наші співгромадяни, вони травмовані, і зробити американський підхід, я знаю, як, ну, залишити там як колишнім військовим на загальних підставах там їхні там права, пільги і так далі. І сказати так, при прибиранні пільг ми, наприклад, держава нарешті згадала, що вас, бляха, треба ресоціалізувати і дати там якісь гранти на навчання, не знаю, комусь на бізнес. Не через спільноти заскорузлі їхні, а на загальних підставах. Тобто, да, з такої-то дати пільги прибираються. Ми визнаємо, що ви там були жертвами, держава про вас піклується, ми вам даємо на навчання, хочете там IT оплатимо, освіту, хочете там бізнес, можете податись там на заявку. Ось, будь ласка. У держави є прекрасна практика, це у цій картці є допомога, вони з коронавірусу ще працюють, там, де виділяються кошти на картку, а ти можеш потратити їх на обмежені статті, там, на книжки, на освіту і ще на щось. Тобто, щоб це не була знову чергова роздача там коштів під вибори чи під щось. От таким чином і зробити.
Критерій простий. Якщо це був контингент ООН, можна поритись, подивитися, можливо, десь Радянський Союз приймав участь в рамках контингенту ООН. Ні. Якщо це був контингент ООН, да, це ну, міжнародна коаліція, можливо, там зберегти пільги. Все решта просто прибирати із публічного простору, із ну, нещадним кальоним железом випалювати. Тема для дискусії, я думаю, що до цього подкасту буде в нас немало коментарів. Але це добре, тому що ну, через дискусію якраз і знаходиться ну, правильний вихід да? Через обговорення. Через... А що Наталка скаже? Як? Я скажу таке. Багато ветеранів Афганістану отримали там війни, загарбницької війни в Афганістані, отримали там навички, які їм знадобилися, особливо в 2014 році для захисту України. Ми знаємо, що деякі з них очолили сотні Майдану, деякі з них сформували перші батальйони. Були тоді дуже великі побоювання, що ці спільноти дуже сильно інфільтровані русскими, але виявилося, що ні. Не було таких прикладів. От зараз ми бачимо, коли СБУ нарешті значить, почало просто косити косой блін, всіх зрадників і колаборантів. Ми не бачимо там багато ветеранів Афганістану. То, війни в Афганістані. Тобто багато з них взагалі стали військовими. І я вважаю, що вони мають отримувати звичайні військові пільги. Як учасників там війни, АТО і так далі. А не пільги афганські. А коли воно накладається і то, це вже несправедливо навіть для до їх товаришів і інших учасників війни. А ті, хто мали такий досвід, але не пішли воювати, а хто тим більше, хто сховався там за кордоном, там ж можна дуже легко вирахувати. І їх взагалі треба облишити, блін, всі пільги, забути і як це, поставити на цьому великий хрест. Тобто оце от обмеження зняття пільг має бути диференційованим, я вважаю. У когось воно має влитися ну, в загальні військові, якщо він служить або служив військо або в інших силах оборони і безпеки, то додатися, може навіть додаватися до їхніх загальних виплат, а у решті, хто збіжав, ну, блін, все, забути, рестерти. У мене така точка зору. А так я Саню, звісно, підтримую. Бачите, у нас, скажімо так, майже одностайні погляди, трішки не цікаво, не виходить. Ну, слухайте, ми б не були в одній громадській організації, якби у нас були не одностайні погляди. А я нагадую, що ми всі члени інформаційного центру Майдан Моніторинг, і у нас є ще польський член Збігнєв Буяк, який написав книжку, яку Саня Шевченка переклав. Українською вона у нас є на сайті. Кому цікаво, ми прилінкуємо її, треба не забути до цього відео. Який він згадує. Він один із революціонерів польських, який, власне, повалив комунізм Польщі. Що коли вони, вже тоді активні ну, революціонери-підпільники, він починав з профспілкового руху, дізналися, що совки вводять війська в Афганістан в 79-му році, стало ясно, що крах вже, ну, що совок ослабить ця ситуація. І що можна готувати вже якісь велика повстання, власне, от у весну солідарності, яка трапилася в 80-му році, тому що совок загрузнів в цій безумній війні. Афганістан, це, як це, там не виграв іще ніхто. От всі, хто, починаючи, здається, з британців, всі, хто приходили в Афганістан, всі погано закінчували. Це отака, ну цвинтар всіх потенційних загарбників. Наскільки я знаю, виправте мене, якщо я не права. І це було відомо тоді, і вони тоді, поляки, підпільники, зраділи, що можна, тому що совок загрузне в Афганістані, йому туди кине сили, і йому буде не до Польщі. Ну так воно зрештою сталося. Розумієш, коли я ту книжку перекладав, яку ти згадуєш, обов'язково давай посилання на неї. Європейські, ой, блін, я навіть не можу, діалог як фундамент європейської культури, щось таке. А суспільний діалог, як...
Так, фундамент європейського спільне порозуміння як фундамент європейської цивілізації. Так, да, ми дуже радимо її прочитати, вона реально проривна. Для мене був, ну, я розумів, скажімо так, теоретично, то і до цього, що ставлення до війни в Афганістані на Заході було іншим. Але було для мене відкриття, коли я перекладав цю книгу, і ми дискутували з Збігнєвом Буяком, і обговорювали там деякі нюанси, складнощі перекладу, що він мав на увазі, ну, тобто, щоб зробити книжку читабельною для українського читача. І для мене було таке, ну, як зараз модно казати, інсайт, коли я зрозумів, що поляки і мільйонна організація «Солідарність», яка безперечно представляла там всі верстви населення в Польщі, і можна говорити про те, що це була, ну, виразником суспільної думки цілої нації польської, коли він говорив, що вони в прямому смислі тримали кулаки за афганчиків. Ну, то не афганців, як у нас прийнято говорити, членів цього контингенту з Радянського Союзу, а за самих громадян Афганістану і там повстанські ці загони. Для мене було це, ну, таким відкриттям, бо я народився в Харкові, і всі контакти з учасниками тої війни, вони, ну, так чи інакше, червоною лінією було, скажімо так, шанобливе ставлення чи там якийсь досвід. Ну, тобто була така категорія, і що це наші там приймали участь. А поляків навпаки було. Вони, тобто вони були поза совком, слава Богу, для них. І вони вболівали за те, щоб афганці, ну, де-факто вбили якомога більше наших. До речі, те ж саме мені розповідала жінка з Сербії, яка, ну, тоді ще була Югославія, що вони так само болівали за афганців, щоб вбили як можна більше совків, тому що, ну, Югославія була в поганих стосунках з Совєтським Союзом, і це була хоч і соціалістична країна, але набагато більш відкрита на світ, ніж ми собі уявляємо. Я ще хочу додати, що я знала одного, у мене був друг, який служив перекладачем в Анголі. Теж в этом вот чорті чим. Ну, отримав по голові там. Ну, контужений був вибухом, і все його життя було цим спаскуджено. Да, він змінив, значить, професію, він перестав бути перекладачем, але бухав. І бухав крепко і не зміг вийти із цього. Тобто ми не говоримо і не говорили в Савке про серйозніший стрес. От Саша казав, що їм треба оздоровлення. І їх показували, ну, типа, героями, але не говорили про те, що це армія контужена, переважно людей. Там дуже мало можна було знайти людей, хто в цих всіх військах, особливо в Афгані був, хто би був не, ну, хоч в який спосіб не контужений, не поранений. Це купа людей, у яких загинули, ну, рідні в Афганістані, ну, в основному чоловіки, там тільки чоловіки і служили. Це була чоловіча війна в ті часи. І ми про цю травму абсолютно не говоримо, а маємо говорити. Тому що якщо зараз у нас війна визвольна, і визвольна війна – це високий моральний дух. Якби, і що би не відбувалося, коли ти б'єшся за свою землю, ти завжди маєш, як, ну, пріоритет моральний. А то була війна невідомо за що. Тобто людей в основному примусово, я хочу сказати, що їх просто, ну, примусово посилали на ось цю от війну. Невідомо за що. Причому абсолютно всі розуміли, ну, я не бачила жодної людини, яка б могла мені сказати, що вони там робили взагалі. Ну, тобто, навіщо вони там були, туди були послані. І от як що робили? Одна з найбагатших країн по корисним копалинам, навіть не в Азії, а, можна казати, в усьому світі. Поклади алмазів, нафта і так далі, і тому подібне. Це якщо навіть не брати там наркотрафік і все інше, на чому Савок теж заробляв непогано. Мені здається, там наркотрафік основне було в Афганістані.
Ну, мені здається, але що... мало хто каже про поклади корисних копалин, так, таких цінних, як алмази, золото, нафта, ну, от такі уран. Я точно знаю, що серйозний наркотрафік, наприклад, в Харків принесла саме афганська війна. Харків був перевалочним центром, тобто, ну, суто транспортним. І тут гуляли дуже великі кількості всяк этого, ну, там же мак опіумний, так? От різних, значить, цих продуктів із афганського маку. Від 70 до 90% ринку світового. Ну, опіатів оцих от нелегальних, за різними оцінками, це Афганістан, світового ринку. Причому, дивіться, значить, і так, люди воювали за опіати. Багато із них там почали вживати, тому що це можна було і знайти. І от прийшла велика кількість людей, дуже сильно травмованих, а частина із них іще є, значить, наркоманів, які були возвеличені раптом, стали героями. А тепер уявіть, що це за суспільна аберація, коли героями стають, по-перше, загарбники, по-друге, значить, люди травмовані на голову в прямому сенсі цього, і ще й серед них куча наркоманів. То, що серед них нормальні, були нормальні люди, є з хорошим бойовим досвідом, який придався Україні. Це безумовно, але це загальної травми не відміняє. Так, звичайно. Ну, люди, ну як, були офіцери, фахові військові, ну як, виконували присягу в кінці кінців. Ну, їх отримували команду і йшли воювати, а як? Ну, я хочу також нагадати, що незалежність України і ну, наші визвольні змагання кінця 80-х були багато в чому зумовлені небажанням молодих людей служити в Афганістані. Це було в тому числі серед вимог революції на граніти, щоб не посилати українських військових служити за кордон, за кордони України. Це була вимога студентів, яка була, зрештою, виконана одна з перших. І це була, ну, суспільство розуміло в цілому, ті студенти, які вийшли на Майдан Незалежності, ну, тобто на площу Центрально Києва, тоді ще, здається, площу Калініна, яка, значить, Октябрська революція, ну, я вже забула, яка потім стала Майданом Незалежності через них. Тобто афганська війна не тільки в Польщі підштовхнула революційні процеси, а і в Україні також. І призвела до розвалу Радянського Союзу. Так, да, як наші друзі поляки. Один із факторів. Так. Один із факторів, да, один із факторів. І відповідно, мабуть, можемо провести паралелі, що сьогоднішня війна призведе до розвалу Російської Федерації. Ну, нам би так дуже хотілося. Але, по-перше, ми не знаємо коли і в, ну, який спосіб. Так. Звичайно, але якщо історично отак от, ну, паралелі, по-друге, розвитку імперії, да, то... Да. Да. Кажи, вибач, перебив. Кажи. По-друге, ну, багато спостерігачів, які розуміються на темі Росії, якщо ми вже підійшли із Афганістана до теми розвалу Росії, багато хто каже, що, ну, не все так просто, як з Радянським Союзом. Радянський Союз був подрібнений на національні республіки. Вони мали хоч і фейкові, але парламенти, уряди і так далі. Взагалі-то Білорусь з Україною були членами ООН, я нагадаю. А на сьогоднішній день Росія, особливо за час путінського правління, вона досягла значних успіхів для того, щоб зробити з Росії де-факто, ну, за дрібними винятками, фактично, як мононаціональну державу. Вони зробили, просунулись на шляху русифікації цих національних республік дуже і дуже потужно. Олександре, а давай я тебе переб'ю. Ми вибираємо наш час, про який ми, ну, самі свій ліміт собі встановили. І пропоную от саме цю тему зробити
темою наступного. О, да, як розвалиться Росія, да. І треба запросити більше наших членів, тому що для нашої організації це давня тема, вона не зараз почалась. Ми навіть один з'їзд проводили з картами розвалу Росії. І спробуємо поговорити, тому що у нас є реально різні або навіть протилежні думки на цю тему. Але я би хотіла все-таки підвести риску над темою Афгану. І подібних цих ветеранів загарбницьких змагань. Люди, які були примушені йти на ці війни, вони є жертвами передовсім. І от це, про це треба говорити. Ті, хто приймав, ухвалював політичне рішення про початок цих війн, вони є злочинцями. І про це теж треба говорити. І, безумовно, всі ці пам'ятники з гларифікації цих позорних явищ треба зруйнувати. Тому що ми не можемо толерувати колоніалізм в нашому минулому. Да, люди були примушені, наші люди були примушені стати, більшість примушені, ясно, що були якісь там добровольці, але більшість були примушені стати солдатами імперії, тими самими москалями. Якщо ми згадаємо історичну етимологію слова москаль, це був солдат, який насильницький, примусово був, чоловік, який примусово був забраний в війську Російської імперії, це приблизно, ми кажемо, по 18 сторіччя, він мав відслужити 25 років, куди пошлют. І далі, якщо раптом він вижив за 25 років, йому давали землю. Так з'явився, наприклад, район Харкова, який називається Москалівка. Це історична назва. Так от, теж дискусійне питання було там. Я знаю, але мене, принаймні, мої родичі-історики вчили саме, такі інтерпретації. Якщо знаєте, мої історики, хай дискутують. Але ідея в тому, що це ті ж забріті, москалі або примусово, забрані в солдати люди, послані десь воювати за імперські забаганки. Да, це було при Російській імперії, це було при її, Російська імперія змінила назву на Совєтський Союз, але не змінила свою імперську суть. Зараз вона знову Російська імперія, вона знову посилає своїх, цих солдат воювати за імперські забаганки. Та все повторюється, нічого нового тут немає. В цьому сенсі афганцями зараз, такими умовними, є якісь, громадяни Росії, так звані мобіки, мобілізовані, насильно, які тут посилають на Бахмут в якості гарматного м'яса і перемалюють там тисячами на день. Я хотів би штрих до твого висновку зробити, що мало того, що визнати, що ці люди були жертвами учасників війни в Афганістані і інших війнах, в яких приймав участь Радянський Союз. А ще й важливо піднімати питання, от те, яке я сказав, з приводу ресоціалізації. Мало того, що вони були жертвами, їми ще й взагалі ніхто не займався. США, маючи найкращі протоколи роботи з ПТСР, посттравматичним синдромом, дуже дискусійне питання, Олександре. Дуже дискусійне. Я знаю наших дискусійних, які вважають, що взагалі не можна використовувати їхні протоколи в цьому напрямку до наших умов. Абсолютно. Дивись, дискусійне, як і будь-яка тема в демократичному суспільстві, принаймні там є доступ, і принаймні це питання піднімається і цим займаються якось. І до сих пір там воно проблемне. А в Радянському Союзі і потім уже в Україні цим, окрім там надавання пряників і плюшок, піклування, так сказати, глорифікації цих людей, з їхньою травмою ніхто ніколи не працював. І не можна казати, що пройшло там уже там 30 плюс років, і воно вже там діла давно минувших днів, і і вони цього не потребують. Ні. Потребують. Що ж, час вичерпано. На цьому будемо закінчувати. Чекаємо на коментарі, в коментарях на інші думки. А наступна тема через тиждень, як розвалиться Російська Федерація.
Якщо ви вважаєте, що ваша русофобія недостатня, чекайте наступний випуск. Пока-пока. До побачення.